Годину позасідали і розійшлися. Сьогодні пройшла перша сесія Дніпропетровської обласної ради 8-го скликання. Кворум був у залі. Зареєструвалися 118 депутатів із 120. Присягу нові обранці склали, але керівника облради не обрали. А все через регламентний локдаун. Деталі у нашому наступному сюжеті. Перша сесія Дніпропетровської облради 8-го скликання. У залі 118 депутатів зі 120 обраних. Але попри кворум, результативної роботи не вийшло. Очільник обласної ТВК назвав імена нових депутатів, ті склали присягу. Однак після цього пленарне засідання зайшло у глухий кут. Все через регламентний локдаун, як назвали його народні обранці. Перше, що вони мали зробити – обрати нового голову обласної ради. Але завадила процедурна колізія. Для обрання голови ради формується лічильна комісія. Лічильна комісія формується зі складу фракцій та груп, які утворені в обласній раді. Але, на жаль, основною умовою, яка передбачена регламентом для створення фракцій, є подання на ім'я голови обласної ради. І в цьому є колізія. Ми ще не обрали голову обласної ради, але вже повинні формувати фракції. Проте депутати вихід знайшли. Вони сформували тимчасову президію з представників різних політичних сил, які головуватимуть на засіданнях до обрання керівника облради та його заступників. Кажуть, у стислі терміни напрацюють зміни, щоб розблокувати роботу депутатського корпусу. Дуже важливо, щоб з самого початку роботи обласної ради від кожного процедурного питання має бути відбуватися лише законне голосування, яке буде відповідати Конституції України, законам України. До Дніпропетровської облради балотувалися представники 11 партій. 5-відсотковий бар'єр подолали 7. «Слуга народу», ОПЗЖ, «Пропозиція», «Блок Вілкула», «Українська перспектива», «Європейська солідарність», «Громадська сила» і «Батьківщина». Загалом в облраді працюватимуть 120 депутатів, з них 37 – жінки. Представники поліцил певні, вони швидко подолають регламентну кризу і розпочнуть роботу. Хороше начало. Говорить о успешности можно будет тогда, когда мы будем заканчивать нашу каденцию. Заканчивать, я надеюсь и даже уверен, заканчивать с большими успехами. Сегодня можно отметить только, знаете, начало конструктивное. Без скандалов, без шума. Наступне пленарне засідання призначили на 16 грудня. До цього тимчасова президія має розробити новий регламент. Це дозволить провести вибори голови облради. Альона Вєтрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».